Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Нашим консультантом і партнером підготовці екологічної рубрики є Міністерство закордонних справ Німеччини. Сьогодні ознайомимося з цінностями Божого створіння природи. Поняття «цінність природи» рівносильне значенню її корисності, необхідності, важливості для людської життєдіяльності. Корисність природи можна класифікувати як корисність для інших та корисність для себе. Цінність природи можна також класифікувати за кількома параметрами. Внутрішня цінність природи – це корисність природи для себе самої, самоцінність. В цій сфері кожний організм природи має певні якості та ознаки, якими виражає задоволення з власного існування, здатність до життєдіяльності, унікальність свого існування. Зовнішня цінність природи. До групи зовнішньої цінності природи входять всі частини природи, які можливо або неможливо обчислити. Саме тут виражається цінність природи відносно один одного, тобто корисність кожної істоти для іншої. Історико-культурна цінність природи. Дика природа – джерело історії та культури. Вона зберігає не тільки архітектурні пам'ятки та об'єкти топоніміки, дика природа сама в собі зберігає історичну цінність завдяки особливості своїх відносин з минулим. Основа дикої природи, що сягає в минуле і робить її цінною. Існування різних культур визначається існуванням різних екосистем. Територія дикої природи – основа існування всіх культур людини. Цінність існування природи і тривалість історичного існування чого-небудь уже саме по собі є цінними. Дика природа за часом існування відносно людської цивілізації старша, тому ми повинні поважати її право на існування та оцінювати її цінність. Патріотична цінність природи. Природне середовище є стимулятором збереження енергії та активності життєдіяльності людини, її перебування на певній території, яку називають батьківщиною. Саме це викликає в людині почуття любові та патріотизму не тільки до політичної території, але й до всієї природи, яка її наповнює. Естетична та етична цінність природи. Краса навколишнього середовища, його різновиди, неповторність викликають в людині задоволення та відчуття гармонії. Природа пом'якшує напругу і стрес, тому від контакту з нею людина отримує естетичне задоволення. Це також викликає почуття задоволення, любові, сприяє створенню шедеврів, проявів таланту, розвитку особистості, які утримують людину у рамках етичних норм. Наукова цінність природи. Природа – польова лабораторія для наукових досліджень. Людина отримує задоволення, вивчаючи дивовижні процеси, цінності, види природи. Природа має відповіді на багато питань, які людина ще не сформулювала. Навчальна та освітня цінність природи. Природа навчає нас терпеливості, самопізнання, мудрості, естетики, смаку та відповідальності. Перебуваючи в природному середовищі, люди випробовують себе, навчаються, вдосконалюють свої навики, долаючи труднощі. Природа загартовує людину фізично, формує її характер, вчить самоконтролю. Завдяки їй людина отримує інформацію про свою життєдіяльність, зміст існування та самореалізації. Природа спонукає людину до гармонійного розвитку, задатків, здібностей та талантів. Природа стає стимулятором для утворення людиною різних великих історичних шедеврів культури та мистецтва. Екологічна цінність природи. Території дикої природи, які людство ще не знищило, які перебувають під охороною, стають осередками екологічного балансу, збереження екосистеми в цілому, виживання окремих видів живої та неживої природи. Зміна людиною частин природного середовища призводить до екологічних катастроф. Зразки недоторканої природи стають еталоном для відновлення середовища і реанімування ушкодженої частини природи. Насамкінець ми переберегли дуже важливу цінність природи релігійну і духовну. Релігійна та духовна цінність природи, навколишнє середовище або дика природа є не тільки місцем перебування людини. Через її красу людина дізнається про її Творця, його прояви любові до людини. Тому природа стає умовним храмом, в якому людина реалізує Божі плани, поєднується в молитвах та роздумах з Богом. Навіть психологи рекомендують проводити час у природному середовищі, щоб відновити духовний і душевний потенціал людини. Конфлікти між цінностями природи.
Цінності природи стають причинами виникнення конфліктних ситуацій між природою і людиною. Ці ситуації стаються при розбіжностях у поглядах та бажаннях людини щодо природних цінностей. Це і надмірне використання природних ресурсів, і нехтування правил безпеки та екології при їх використанні. Між матеріальними та нематеріальними цінностями природи породжується конфлікт в залежності від потреб їх використання та їх пріоритетної оцінки. Тому людина, як об'єкт користування природним середовищем, крім прав на існування, має обов'язки збереження навколишнього середовища, регулювання конфліктності між його цінностями. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадуємо, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.